Яка різниця між словом «учиться» і «студйовать»? «Студйовать» завжди використовується до вищого навчального закладу – вчитися у ВНЗ. Наприклад, Пьотр студіює на університеті. Зверніть увагу, що вони кажуть «на», не «в університеті», а «на університеті». Тобто Пьотр вчиться в університеті. Або Аня студіює філологію. Аня студіює філологію, Аня вивчає філологію. Де? В університеті. Натомість слово «учиться» може використовуватись до школи, до курсів, до навчання дистанційного, вчити слова, вчити математику і так далі. Наприклад, Аня учиться в школі. Аня учиться в школі, тобто Аня вчиться у школі. Або Пьотр учиться словек. Пьотр учиться словек. Пьотр вивчає слова. Отже, ще раз, студйовать завжди до вищого навчального закладу, а учиться покриває всі інші значення.